2 червня 1961 року на площі перед президентським палацом зібралися тисячі домініканців. Натовп намагався увійти до мармурового вестибюлю будівлі, щоб побачити тіло людини, яка жорстоко контролювала їхнє життя понад 30 років. Генерал Рафаель Трухільо, 69-річний диктатор Домінікани, став жертвою найманих убивць. Це сталося 30 травня 61-го, у вівторок, звичайний день політичного лідера. Він вже відчував, що крісло хитається під ним, всіляко пригнічував бунти, посилив охорону. Того ранку він поснідав, провів низку зустрічей і захотів провідати матір. Трухільо їхав в авто і потрапив у засідку. Диктатора не врятувала ні охорона, ні вжиті заходи безпеки. Його застрелили. Смерть генерала Трухільо викликала горе, масову істерію. В день похорону людей ледве стримували військові та поліція. На пильній дорозі в село Сан-Крістобаль, де народився диктатор, зібрався натовп, щоб подивитися на жалобну процесію. Вулиці країни спорожніли, магазини та кінотеатри були закриті, приспущені прапори нагадували про те, що правлінню людини, яка народилася в злиднях, але стала одним із найбагатших людей у світі, настав кінець. Домінікана сьогодні – це справжній рай для любителів пляжного відпочинку. У цій невеликій острівній державі – одні з найкращих пляжів світу. Сотні кілометрів берегової лінії, білорожевий пісок, тропічний рай. Щоб побачити цю красу, сюди летять туристи з усього світу. Але варто залишити територію п'ятизіркового готелю і можна побачити інший бік Домінікани. У нетрях, у жахливих умовах живе більшість жителів острова. Вони за копійки працюють на бізнесменів, які утримують готелі. Займаються сільським господарством і ледве зводять кінці з кінцями. Тому тут і не рекомендують туристам гуляти вночі. А ще тут часто трапляються стихійні лиха, наслідки яких доводиться прибирати дуже довго. Люди просто не мають грошей. Така ситуація триває в Домінікані вже кілька десятків років, відколи країну почали розкрадати близькі диктатора Трухільо. Спадщина Трухільо для Домініканської республіки, що він залишив, це жах, страх. А ще бідність. Трухільо і його поплічники крали і при цьому жили державним коштом. Лише на одяг правитель витрачав багато тисяч доларів. Любов до розкішного гардеробу в нього почала виявлятися ще в дитинстві. А ставши президентом, він носив лише дорогу військову форму чи речі, пошиті за спецзамовленням. Так, за одні штани Трухільо міг викласти близько 10 тисяч доларів. Він виглядав як справжній принц. У 12 його будинках стояли шафи, напхом набиті дорогими костюмами, піджаками та сорочками, які він носив винятково із золотими чи платиновими запонками. Він просто керував країною залізною рукою. Трухільо зберігав контроль, що було сил. Найбільше на світі ця людина любила гроші та владу. Його день виглядав так. Трухільо прокидався у 4-й годині ранку, робив зарядку, читав книги та газети, снідав. В офісі він з'являвся рівно о 9-й, ані хвилиною пізніше. І працював до 19:30. Після цього брав участь у виступах чи урочистостях, роз'їжджав містом інкогніто, з'ясовуючи, як до нього ставляться прості люди. У нього не було друзів, лише знайомі чи помічники. По відношенню до них він поводився абсолютно непередбачувано. Міг запросто вбити або довго катувати, запідозривши зраду. Зникнення та вбивства. А перед тим він мучив їх у різний спосіб. Кількість катівень в Україні було важко підрахувати. Особливо, коли активно виступати проти Трухільо стала опозиція. Хуліо Еското – один з тих, кого піддавали тортурам. Я просто молився тоді. Це були нелюдські катування. Шкіра від тортур була вся понівечена. Вони ж нас не лікували. Але є люди, які попри усі гріхи диктатора, сьогодні його навіть захищають. Причому багато хто з них народився вже після смерті Трухільо. З часом дискредитація фігури Трухільо зникає. На знімках залишаються лише здобутки людей тієї епохи. А тоді були успіхи у Домініканській республіці. Спробуємо розібратися, ким він був насправді. Майбутній політик народився в багатодітній родині дрібного крамаря у 1891 році. Він здобув лише початкову освіту. Його, як то кажуть, виховувала вулиця.
Її прості закони Рафаель засвоїв швидко, став дрібним злодюжкою. А коли подорослішав, очолив невелику б вуличну банду, яка займалася грабіжками та розбоєм. Ось тоді Трухільо відчув смак легкої наживи та навчився маніпулювати людьми. Він народився не просто у робітничій сім'ї, а у родині, яка доволі бідувала. І щоб поповнити запаси, батько відправляв Трухільо пасти худобу, а не йти вчитися. Освіту він отримував так, іноді. Він так і залишився би бандитом, якби не один випадок. У 1916-му Домініканська Республіка не змогла впоратися з борговими зобов'язаннями і була, по суті, окупована американцями. Вони вирішили підпорядкувати собі державу, реорганізувати армію та силові структури. У той момент Трухільо працював телеграфістом, але вирішив вступити в армію і не помилився. Військові тоді мали придушувати опір. Американці оцінили, з якою жорстокістю Трухільо розправлявся з усіма незадоволеними. Хлопець досить швидко пішов угору кар'єрними сходами. Лише за 9 років Трухільо дослужився до звання генерала. Трухільо був просто вірним кімнатним псом для американців. Але просто залишатися командувачем армії Трухільо не хотів. Це було замало для зрослих амбіцій колишнього вуличного злодюжки, який відчув смак влади. Трухільо вже бачив себе у кріслі президента. Для цього йому залишалося лише позбутися чинного глави держави – Орасіо Васкеса. Об'єднавшись із опозицією, Трухільо скинув президента. А вже за кілька місяців на чергових виборах він переміг із приголомшливим результатом. За нього віддали свої голоси 99% виборців. Щоправда, наскільки чесними були ті вибори, ніхто не знає. Саме тоді, навесні 1930 року, в історії Домініканської Республіки настала кривава епоха – правління диктатора Рафаеля Трухільо. Тоді сталася низка стихійних вих, сув, ураган. Це спустошило республіку, але й дало новій владі можливість оголосити надзвичайний стан. Успіх. Трухільо прибрав до рук банківські рахунки супротивників, запровадив цензуру в пресі та заборонив право на мирні збори. Закінчилася окупація республіки і почалася епоха кровопролиття. Він та його родина швидко прибрали все до своїх рук. Домініканській республіці президентському подружжю належали незліченні багатства. Вони володіли пасовищами, компаніями з виробництва м'ясної та молочної продукції, солі, цукру, тютюну. До речі, гроші від продажу лотерейних квитків теж йшли до його кишені. Родичі Трухільо обіймали керівні посади в армії та уряді. Так, один із синів Трухільо став полковником ще в шкільному віці. Логічне питання – навіщо стільки грошей одній людині? Просто влада та багатство зводили диктатора з розуму. Він вигадав собі хобі та розваги. Справжньою пристрастю диктатора були краватки та зброя. Після його смерті у нього виявили понад 10 тисяч різнокольорових краваток та метеликів. А ще він просто обливався парфумами. Любив плітки і жінок. Особливу пристрасть мав до пишних мулаток. Йому щодня привозили до палацу таких жінок, часто захоплених насильно. І чим старшим ставав диктатор, тим молодших дівчат він вимагав. Офіційно Рафаель Трухільо був одружений тричі. Крім того, він мав величезний штат коханок. До речі, тоді на світських вечорах для жінки була велика честь, якщо Трухільо танцював із нею. Але крім утіх, Трухільо витрачав час і на державні справи. Він почав активно приватизовувати більшу частину підприємств у Домінікани. Він створив Домініканську партію, єдину в Україні і, зрозуміло, правлячу. Громадяни були зобов'язані вступати до неї та справно сплачувати партійні внески. Скарбницею партії розпоряджався особисто Трухільо. Швидко він став найбагатшою і найвпливовішою людиною в Домініканській Республіці. Країна була як його власне володіння. Він міг запросто подарувати будь-кому, які завгодно земельні ділянки, будинки та підприємства. А ще Трухільо любив приписувати собі заслуги і удостоювати себе званням. Так не дуже грамотна людина стала першим лікарем республіки, першим доктором наук. Ну і як водиться у диктаторів, він присвоїв собі звання генералісимуса.
То була справжня манія величі. Диктатор став називати усе довкола своїм ім'ям. Домініканці ходили вулицями Трухільо, відпочивали в парках Трухільо. Учні відвідували школи, названі на честь диктатора. Головне місто країни називалося С'юдад Трухільо, а найвища гора – Пік Трухільо. Але й цього було замало. Він назвав себе богом землі. Трухільо був абсолютним монополістом в усіх сферах економіки. Але спочатку люди навіть іноді були задоволені цим. Мовляв, це йшло країні на користь. Рафаель дуже трепетно ставився до своїх володінь, вникав у кожну господарську деталь та вимагав цього від усіх. У мене викликає гордість усе, що він зробив для республіки. Ви повинні бачити різницю між країною, яку він отримав у 31-му, та країною у 61-му році, коли його не стало. Було налагоджено дорожню систему, відбулася електрифікація всіх будівель, рівень освітньої системи був, ну як у Європі. При цьому економіка країни демонструвала стабільність, а іноземні інвестори хотіли укладати гроші в бізнес у Домініканській республіці. У порівнянні з іншими країнами Латинської Америки, Домінікана була процвітаючою державою. У 1947 році країна навіть повністю виплатила держборг. Це при тому, що прибутки сім'ї президента сягали майже 40% від загального національного доходу. Усе здавалося стабільним та безхмарним, але несподівано міжнародні організації почали звертати увагу на те, що в країні порушують права людини. Трухільо так залякував підлеглих, що деякі зводили рахунки з життям або божеволіли. Зі своїми противниками він взагалі не церемонився. Відбирав їхнє майно, а їх самих кидав у в'язниці, або ж вони просто безслідно зникали. Так, були вбивства. Як на це відповісти? Це вада влади, всіх органів сили. Це було так у всій Латинській Америці. Ми повинні розглядати це все в контексті історії. Це був уряд сили, уряд із твердою рукою. Трухільо все життя пам'ятав своє гаїтянське коріння, якого соромився. У дорослому віці він часто користувався косметикою, щоб висвітлити тон шкіри. І коли став правителем, присвятив багато часу тому, щоб позбавити Домініканську республіку небілих людей. Довгий час люди терпіли витівки диктатора. Деякі тікали зі країни і звідти привертали увагу до примх самодура. Так, невелика група домініканців у вигнанні розпочала голодування перед штаб-квартирою Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку на знак протесту проти масових арештів в Домініканській республіці. Коли поліція Домінікани заарештувала близько тисячі людей, відправивши їх у концентраційні табори. Це сталося після розкриття змови проти президента Рафаеля Трухільо. Його хотіли вбити. Варто сказати, що він де-юре вже не був президентом. Формально ним був молодший брат Трухільо Ектор. Передачу влади було здійснено під тиском міжнародної громадськості. Мовляв, не може так довго бути президентом одна людина. На початку 60-х невдоволення народу досягло піку. Опір був досить сильним. Трухільо відчував загрозу для своєї непохитної влади. І тоді він наказав своїх супротивників відправляти за ґрати. Пам'ятаю, мене привели у вітальню. Мене розділи для тортурів електрикою. Трухільо часто казав, той, хто не мій друг, мій ворог. І отже, він за це поплатиться. Одна з найзнаменитіших історій – убивство сестер Мірабаль. 25 листопада 1960 року три з чотирьох сестер Мірабаль – Марія Тереса, Патрія, Мінерва – вирушили на побачення зі своїми чоловіками, які були заарештовані режимом Трухільо за революційну діяльність. Дорогою додому після побачення на них чекала засідка. Співробітники секретної поліції диктатора Трухільо по звірячому забили ціпками сестер Мірабаль, а їхні тіла скинули з кручі. Пізніше їх знайшли місцеві жителі. Було видно, що Мінерва була задушена. Я бачила це також і знала її. Через півстоліття після смерті сестер Мірабаль домініканці, як і раніше, вшановують їхню пам'ять. Написані книги, вірші та пісні, зняті художні фільми. Експозиція речей сестер представлена в Національному музеї історії та географії. Вони стали національними героїнями Домінікани. На їхню честь було названо провінцію республіки. З цього моменту для Трухільо почався зворотній відлік. Вбивство сестер стало поштовхом для багатьох людей у Домініканській республіці. 30 травня 1961 року автомобіль, в якому їхав диктатор, зарешетили кулями. Трухільо помер на місці. Ходили чутки, що це вбивство – справа рук американських спецслужб.
Мовляв, Вашингтон просто утомився від витівок домініканського царка. Втім, його прихильники нібито знайшли винних всередині країни та жорстоко з ними розправилися. Їхні трупи розрубали мачете і згодували крокодилам. В Домінікані почався поділ влади. Родичі диктатора тікали, прихопивши із собою мільйони доларів. Сім'я колишнього диктатора Трухільо влаштувалась у Парижі. Разом із собою до столиці Франції вони привезли прах убитого. На цих архівних кадрах труна диктатора в аеропорту. Його із собою забрав син загиблого лідера Домініканської республіки. Спадкоємець престолу, він мріяв після смерті батька очолити країну, але клану Трухільо прийшов кінець.